У Дніпропетровську активно критикують проголосований законопроект. Відповідно до даного закону вже відомі наступні норми. Місцеві вибори в Україні відбудуться 25 жовтня. Не голосуватимуть українці лише на окремих територіях Донбасу та у Автономній Республіки Крим. Згідно прийнятому варіанту документу, восени українців очікують пропорційні вибори за відкритими списками до місцевих рад, а також вибори мерів у два тури. Систему партійних блоків ліквідували. У бюлетені будуть назва партії та прізвище одного-трьох кандидатів, які представляють її в регіоні. Окрім цього, в бюлетені також буде фігурувати прізвище кандидата, який гарантовано отримує мандат в місцевій раді, якщо його партія подолає 5-відсотковий виборчий бар'єр. Ця людина буде так званим недоторканим кандидатом. Вот это лидирующее место в списке избирателей, потому что даже за этого человека может ноль проголосовать, но так как его политическая сила проходить, то він все одно стане депутатом. Дивним нововведенням учасники круглого столу назвали гендерні квоти, згідно з якими і за партійними списками, і по мажоритарних округах має йти 30% представниць прекрасної статі. Окрім цього, якщо в попередніх версіях закону був чітко прописаний механізм притягнення до відповідальності кандидата за підкуп, то у новій редакції документу, хоча й передбачається така заборона, але ніякої системи покарання за подібні дії не визначається. Гречаний закон. Тому що роби, що хочеш, відповідальності жодної. Какого-либо стримуючого важеля, ну, із того проєкту, що ми бачили, те, що ми чули, нема. Виділяють спеціалісти у новому законі і позитивні моменти. Головний – величезне значення голосу кожного окремо взятого виборця. Кожен голос буде мати огромне значення. Каждый голос каждого избирателя. Потому что чем больше набирает кандидат от определенной партии, тем больше у него вероятность вообще попасть в какой-то орган местного самоуправления. То есть кандидаты будут ближе к людям. Они должны будут с ними общаться. Вони їх повинні будуть узнавати. Відмінною рисою закону від попередніх має стати нова норма про імперативний мандат, можливість відкликання депутатів місцевих рад. І з одного боку позитивна норма, з іншого – не дуже. Колеги виносять його як позитивний момент, але я можу сказати, що це елементарна карательна функція, яка тепер є у крупних партій. И использоваться она будет исключительно для того, чтобы тех случайных людей, которые вдруг будут избраны по округам, где должны были пройти толстосумы, которые занесут определенные деньги в крупные партии, убрать і подвинуть по списку следующих рейтингових людей від цих партій. Останнє ж рішення залишається за президентом. Новий закон про місцеві вибори має вступити в свою юридичну силу після підписання його головою держави. Ольга Дабаріна, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.